Вікторія Страшкова приїхала до пологового будинку вже з переймами. Молодій жінці усього 25 років, а вона вже мати чотирьох дітей. Зараз Віка готується народити п'ятого малюка. А поки спілкується телефоном із чоловіком. Я ж хочу тебе обрадувати. Мене на камеру знімають, а потім тебе будуть на камеру знімати. Щоб узнати, така молода мама, стільки дітей. І у кого там мозгов хватило, так тільки дітей іміти, це про тебе. Так що теж будеш з ними общатися, да. Вперше Вікторія стала мамою у 16 років. Дівчина завагітніла від хлопця, з яким познайомилася на вокзалі. Ми познайомилися, потім почали зустрічатися, потім я у нього год жила, і тож просто що розсталися, я уїхала, він навіть не знав, що я беременна. Бо я не стала навіть говорити. Відтоді Віка свого першого коханця так ніколи й не побачила. Дівчина довго нікому не розповідала про вагітність. Мама дівчини працювала офіціанткою і з донькою бачилася вкрай рідко. А мама з утра до вечора працювала, у мене офіціантка була, з утра виходила і пізно приходила. Тобто я в основному з бабушкою була. 15-річна Віка боялася говорити про свою вагітність і бабусі, адже літній жінці і так жилось не солодко. Ви знаєте, я багато працювала, я на двох-трьох роботах працювала. Син у мене немножко випивав, не працював, і приходилось кормити і Віку, і сина. А я медсестра, зарабатувала, самі розумієте. Приходилось на почті підробляти, ну, де могла, де який кусочок хліба можна було скушати, там я і працювала. Може бути, це недосмотр мій був. Я мовчала, звісно, то, ну, поки живот не став виден. Там уже, коли виділення пішли з груди, вже ж видно, що і живот вирос. Ну, сказали, що рожай. А мені ще тяжело було на учет стати, це 15 лет. В дитинській, кажуть, ми таке не проходимо, ну, що насчет цих от беременности, а взрослые говорят, мы без паспорта тебя не возьмем. Ну, сказала. Это было, я еще школу не закончила, ну что же делать, ну беременна, беременна, аборт тоже, знаете, первый нельзя делать. Ну, так и решили уже. У школі вагітні восьмикласниці Віці було складно. Учні показували на неї пальцями, а вчителі наполягали, щоб дівчина перейшла до вечірньої школи. Була проблема зі школою. Ходить в школу, ей в таком состоянии нельзя, там и учителя плохо отзывались и просили, чтобы вечерку она перевелась, она уже и родила, и все равно в школу меня вызывали как маму, почему не досмотрела, почему на вечерку не ходит. Я говорю, ну куда же у нее ребенок маленький, это мне нужно кормить через каждые 3 часа, это она будет в вечерку ходить с коляской и кормить, и все, она грудью так кормила без подкармливания. В первую очередь нужно понять, что такой ребенок требует поддержки, внимания и понимания со стороны общества в первую очередь. При этом, если ваш ребенок попадает в ситуацию вот такую конфликтную в социальной среде, в обществе, то, скорее всего, здесь нужно забирать все-таки со школы, потому что очень тяжело переделать общественное мнение, тем более детей-подростков, учителей. Тож незабаром, після народження першої доньки Люби, 16-річна мама вимушена була піти зі школи, так і не отримавши середньої освіти. Минув рік. Якось Віка з подругою була у гостях. І там познайомилася з Сергієм. Той працював охоронцем, був старший за Віку на 14 років. До Віки у нього було декілька невдалих романів. І Сергій зовсім не збирався розпочинати ще один. Так що так все складно було. Я просто не збирався ні жениться, ні зустрічатися. Як-то так. Само пішло, да і все. Ну, скоріше всього, вона мене там більше до себе підтягнула, ніж я. Зрештою, Віка та Сергій почали зустрічатися. Дівчина приховувала, що має маленьку донечку. Залишилася у нас ночувати.
И утром куда-то собиралась, куда ты идешь? Ну, там надо ребенка там покормить. Ну, чей не говорит же. Я ж сразу говорю, чей ребенок? Твой. Ну, перепуганная, ну, мой, говорит. Я говорю, а что ты здесь, а ребенок там? Я говорю, это же не серьезно, давай ребенка сюда, и все нормально. Ну, все так и пошло. Ну, дети есть дети здесь ни при чем. Через півроку спільного життя у маленькій найманій кімнатці Сергія Віка захотіла офіційно оформити стосунки. Я говорю, давай розпишемося. Та ти хочеш? Я говорю, да, хочу свадебном платі побити, а що? Сергій не хотів гучного свята, пропонував просто розписатися. Але на бік Віки стала її майбутня свекруха. Вона сказала, ні, 15 хвилин времени, платье свадебне, костюм, все нашлось. Все швидко, все експромтом, стол накрився, все. Там я навіть не пам'ятаю, скільки людей було, чоловік 40, може 50. Простенько, кажется, не шикарне, ну нормально. Ми поїхали к його родителям, і свадьба там була. Ну не в Києві, а в Чернігівській області. Сергій познайомився з мамою Віки незадовго до весілля. Сказала, я буду вас, і тебе називати вже Оксаною, тещі неудобно, мама теж Оксана. Ну, ради Бога, говорю, Оксана так Оксана, на 10 лет младше мене всього. По весіллі молоді переїхали в однокімнатну квартиру до бабусі Віки, Ольги Олександрівни. Сергій дуже хотів власну дитину, бажано хлопчика. Гіркі спогади про батька, який помер від алкоголізму, змусили Віку укласти зі своїм чоловіком угоду. Вона народить йому сина, якщо Сергій кине пити. Вона говорить, треба ж, щоб трезвий, все. Ну, год до цього не пив, і все, і так пішло. От поспорили на год, не пив вже 8 років. Взагалі нічого, ні пива, нічого. Сразу якраз розписалися, і через год я забеременіла. І він говорить, на руках буду носити, тільки рожай мені. Та я всю беременность трусился над ней вообще. Чтобы, не дай бог, особенно первых три месяца, чтобы, не дай бог, там в голову ничего не взбрело. Чтобы подружки всякие там с глупыми там советами. Ну зачем тебе надо, второй ребенок там, иди сделай аборт или еще что-нибудь в этом роде. Так на світ з'явився хлопчик Максим. На двох дітях, Любі та Максимі, молода мама Віка не зупинилася. Вона випадково завагітніла втретє. Сразу, я їй сразу сказав, буде ще дівчинка. Ну, вона родила дівчинку. Ну, от Кристина є у нас. Родилась, якраз жена собиралась в 5 утра йти Пасху світити. Ну, всім уже родила Кристину. Ну, чому Кристина і назвали, бо що на Пасху. А після Христини Віка завагітніла вчетверте. Чесно говоря, не думали. Ну, так вийшло. Он, мне кажется, рад каждому ребенку. И вот Кристи родилась, он Тёмка родился. Нормально все. Мама Віки щиро дивується плодючості доньки та зятя. Вона аж ніяк не чекала такої кількості онуків. У мене тут 4 роки я була в отъезде, як говориться. Це тільки мені сообщала Віка, мама, я родила, мама, я родила. Ну, куда ж уже в наше время столько детей. Я в шоке была. Ну, может, еще одну напишет, еще одну родила. Или она как кошка их плодит. Или ей нравится. Насправді, за кілька років подружнього життя Віка та Сергій ніяк не можуть визначитися, хто у їхній родині має відповідати за контрацепцію. От я і говорю, хто старша. Він говорить, а хто жінка? Тоже должен знать все эти вот, эти, ну как я, подмываться, предохраняться, вот так. Ну кто такое, знаете как, это ж, как правило, она пытается меня в чем-то обвинить, ну не обвинить там, в укор что-то сказать. Так куда он на нее посмотрите, глаза все равно блестят. Если взрослых, два взрослых человека в возрасте там, 25-30 лет до сих пор не могут решить, на ком же лежит все-таки ответственность предохраняться, да, и перебрасывать мячик этой ответственности от одного к другому, на самом деле, скорее всего, подсознательно они просто хотят
Это такое некое слегка безалаберное отношение к жизни, и к своей жизни в том числе, но при этом подсознательно где-то дети им не мешают, они не устали и не затюкались еще до такой степени, когда понимают, что нужно принимать какие-то решения, нести ответственность за последствия. То есть пока им все нравится. Нині велика родина Страшкових живе в однокімнатній квартирі разом із бабусею Вікой. Просто у меня квартира же большая, у меня и кухня большая. Мы кухню сделали на балконе, то есть балконы большие. А комната одна для детей, и кухня у нас получилась, мы сделали как под комнату. Всю сантехнику, все повыносили. Бабця Віки разом зі старшою онукою Любою живе на кухні, яку переобладнали під кімнату. Только вот того, что вот тесно, очень тесно. И сами понимаете, женщины без кухни, вот мой стол, где я готовлю. Вот там плита, вы видели где. Вот это очень тяжело, не кухни, а для женщины кухня – это же все. Сергій заробляє ремонтами квартир, а от до своєї руки ніяк не дійдуть, адже чоловік працює без вихідних. Не, он у нас в квартире, вот чтобы ему стыдно сейчас было, хай посмотрит, у нас в квартире не по высшему разряду. Делает только на работе. Это я лучше людей, заплачу деньги, хай придут дома сделают. У него времени нету дома делать. Ну, государство ждало деньги, мы пошли сразу кровать двухъярусную купили, большую. Ну, такую большую, чтобы уже вырастали да вырастали. Для гармонического развития человека ему все-таки нужно первое внимание со стороны родителей в достаточном количестве. Здесь нужно очень четко понимать, хватит ли вас на такое количество детей в первую очередь. И второе, все-таки комфортные условия для развития, которые включают и свою территорию, и свое место, и возможность заниматься тем делом, которым хочется заниматься, именно в то время, в которое хочется заниматься, а не делать уроки в ванной в 11, потому что до этого младшие дети просто не давали, там рвали книжки, да, или лезли в тетрадки. 25-річна Вікторія Страшкова народжує так часто, що для неї вже другою домівкою став пологовий будинок. А чому, власне, будинок? Тут загалом усе як у лікарні. Палати, халати, бахили, операційні, реанімаційні, лікарі і навіть швидкі допомоги. На одній з них приїхала Віка. Они говорят, мы не хотим в больницу. Я говорю всегда, это никакая не больница, это родильный дом. Здесь совершенно другое отношение, другая психологическая атмосфера. Больница – это место, куда люди приходят со своей болью, со своими бедами, со своими горестями, а роддом – это все-таки место светлое. Тим не менш, ставлення людей до цієї народжувальної установи все одно, як до лікарні. І чомусь усі забувають, що клієнтура тут вагітна, а вагітність – не діагноз. А в принципі, це ж все норма. Это же все здоровые люди. И больных здесь нет. Это нормальный физиологический процесс в жизни женщины каждой, которая испытывает просто нормальное состояние. От і намагаються лікарі у пологовому будинку створити для вагітних якомога більш домашню атмосферу. Сейчас все родильные дома идут по тому пути, ну, такое слово может быть неправильно, а домашнего не родильного дома, чтобы здесь условия были похожи. Разрешаем и домашние игрушки какие-то принести мягкие. Может быть, привыкла женщина вот спать с Мишкой с каким-то, пожалуйста, пусть она его принесет. Привыкла она на своей любимой подушке, пусть она ее принесет. Вот тогда она понимает, что роддом – это дом ее, в котором рождается ребенок. Домой хочешь идти? Ну, пошли домой. Пошли, пошли, пошли. Пошли, моя радость, пошли. Після народження четвертої дитинки 25-річна Вікторія Страшкова хотіла зупинитися. Ну, у мене було до от, між переривом, між родами були два аборти. Один, тому що у мене там непонятно, що було, врачи там написали. А второй раз я уже аборт захотела сделать, потому что был маленький период, ну, между родами.
Але потім Віка захотіла народити Сергію ще одну дівчинку. Але на цей раз завагітніти було не так вже й просто. Там ми на озері сиділи, пізно вечором вийшли. Плакала, сиділа, говорить, все, нічого не вмію, не можу, забеременіти теж не можу. Да, було от якраз от перед от цим дитинком. Ну, сказала, а через місяць вже забеременіла. Ну що, опять? Ну, опять. Мама, мені дуже подобається ходити беременною. Ну, це смішно, але так вона говорила. Мене ставлять вже перед фактом. От, смотрю, говорю, Вік, чого, опять? Як сказала, я беременна. Я говорю, я дуже щаслив. Наверное, придется самому идти и копать себе яму. Але ані Віка, ані Сергій ні про що не шкодують. Вони щиро люблять своїх дітей. Так сложилося. Потім вже ж, я говорю, сім'я, і я довольна, чесне слово. І не жалію. Ні об одних родах не жалію. І плохо буває по-всякому. Ну, коли домой приходиш з роботи, вони от втроєм як облепять вчетвером. А хто куди може? Хто на руки, хто на ноги, хто на грудь. І все. Зразу. Так це легко становиться. Скільки мати дітей – особиста справа кожного. Організм жінки вже за 52 дні після пологів, а це менше 2 місяців, готовий до нового зачаття. Але все одно поспішати лікарі не радять. Нормальным считается, в общем-то, то физическое состояние женщины, когда она уже чувствует в себе силы забеременеть. Считается, что раньше, чем через год этого делать не стоит, в силу того, что маленький ребенок, мама не высыпается, у нее не произошло еще полное восстановление организма после родов. А от чи можна натренуватись народжувати? Чи правда, що кожні наступні пологи даються жінці легше, ніж попередні? Лікарі однозначної відповіді дати не можуть. Єдине, що можна абсолютно точно сказати, що кожні послідуючі роди не схожі на предыдущі. Легше вони або складніше – це залежить від дуже багатьох факторів. Що абсолютно точно, то в подавляючому більшості випадків, опять же, статистичні дані, що перший період родів при повторних родах длиться менше кількість часу. Це да. Тож, чи будуть 5-ті пологи легкими для Віки? Це невідомо навіть головному лікарю пологового будинку. Поки в сторону. Подождите. Ну, ти слушай, що я тобі говорю, а не то, що тобі є соображення. Хоча ти 4-й раз рожаєш. Не потужся сильно. Давай, дольше. Дольше. Не рычать, а тужиться. Еще, давай, Вика. Поки звільняють палату, породілля з немовлям чекають у коридорі. Після пологів до Віки одразу прийшов Сергій. Усі його 4 дітей схожі на тата один в один. Ну, все під копійку. Все одинаково.
Кристину похож точно, с такими щеками. Это глаза не видно какие. Народженню п'ятої дитини Сергій радіє стримано. Є радість просто. Зараз прийду додому і буду за голову держатися. Ні, він старається. Он старается, ничего нельзя сказать, он старается. У него даже, я даже не знаю, когда он в отпуске был, понимаете? Вот и в субботы, и в воскресенье работает. Он много работает. Иначе бы невозможно же было. Надо хоть как-нибудь мало-мальски дать 3-4 раза покушать детям. Какого-то сока, какое-то яблочко купить. Я не могу ничего сказать насчет этого, он молодец. Але Віка чоловіка заспокоює. На п'ятих пологах вона вирішила зупинитись. Ні, все. Наверно, да. Чому, наверно? Тому що в нашій країні тяжело, чересчур. На перший день після пологів у Віки з'явилося молоко. Новонароджений синочок, який важить більше 4 кілограмів, ніяк не може наїстися. Коли я родила першу, ну, дочку Любу, я как-то не чувствовала ще там материнство, как-то так это там через время уже пришло ещё. Я же Максима родила, вроде тогда уже начала чувствовать. А потом Кристину Тёма уже почувствовала, что есть дети, что я мать. Уже ответственность какая-то. А с первым то всегда говорят, а чувствуем. Ну, да, ну как-то не, ну, как игрушка. Всё просто интересно. Так. Як назвати сина, подружжя Страшкових ще не знає. Зазвичай імена малюкам дає Сергій. Ну, я не знаю, вона ще не думав. Я ж говорю, що він по книгі в основному смотрить, коли День Ангела. Тоді діти будуть, як кажуть, щасливі. Мама Вікторії Страшкової переконана. Якби фінансові умови дозволяли, дочка народила б іще одного, 6-го малюка. Адже вона сподівалася на дівчинку. И взагалі Вика дуже любить дітей. Если было бы условия, я думаю, Вика б, наверное, ещё девочку родила, мне так кажется. А куда уже ж некуда зажжёт. Сейчас коляску поставить негде, этот диван разлаживается вот сюда. Та машинку разве что посудомоечную на балкон вынести, и это место для коляски, и будет на этой кровати ещё один. У свої 25 років дівчина не має навіть середньої освіти. Віка сподівається, що скоро зможе закінчити навчання. Про це з нею постійно проводить бесіди її чоловік. Я думаю, да, що треба мені доучитися, але я ж думаю, дітки. Дітки у мене, дочка вже 10 років, я говорю, якщо буде така глупа, як мама, в 15 років забеременіє, то да, я буду вже внуків нянчити. Да, коли ж вона зможе вчитися? Через 2 роки прийде, Кристина піде в школу, через рік піде Тьомка в школу. Навряд ли уже будет учиться с детьми вместе. Но очень важно все-таки дать возможность доучиться интерактивно, в вечерней школе, на заочном отделении, каким-то любым другим образом, чтобы все-таки у такой девочки была возможность потом старта. Настав день выписки. Оксана Сергеевна зайшла до палати потримати новонародженого онука на руках. Забирати Віку з пологового приїхала її мама, чоловік та наймолодші дітки – Христина і Артем. Уже після народження п'ятої дитини Вікторія мріє таки закінчити школу, щоб допомагати своєму чоловікові Сергію годувати велику родину. Втім, це може статися, якщо 25-річна Віка не завагітніє ще раз і не повернеться до пологового будинку по свою 6-у дитину.